Сьогодні День науки. Вона рушій української оборони. Науковці активно працюють над розробкою та впровадженням новітніх технологій, які допомагають нам боротися та наближати перемогу. Так, наприклад, над роботизованими та безпілотними системами радіоелектронної боротьби. Більше про роботу безпілотників, ну і загалом про оперативну ситуацію в районі Бахмута і Лимана розпитаю в Андрія Отчинаша, командира екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, студія! Доброго дня, телеглядачі! Доброго дня! Ну, насамперед, звісно, яка оперативна ситуація в районі Бахмута? Ситуація достатньо складна, адже ворог не полишає свої спроби захопити місто і водночас його обійти з двох сторін. Власне, найгірше – це те, що в них достатньо велика кількість резервів особового складу. Тобто в них немає ніяких проблем з постійними, абсолютно постійними штурмами, які змінюються виключно за штурмом. І це, звісно, що ускладнює ситуацію. Тим не менше, з точки зору стратегічних досягнень, вони не отримали абсолютно нічого. І більшість їхніх штурмів, єдине що, вимотують морально-психологічний стан військовослужбовців Сил оборони України, в тому числі бригади «Рубіж». І, звісно, що хотілося більше відпочити нашим бійцям. Але з точки зору стратегічного якогось досягнення, ворог не отримав абсолютно нічого. І часів яр повністю під контролем Сил оборони України. Пане Андрію, президент напередодні на зустрічі з журналістами повідомив, я процитую буквально, вперше за роки війни жодна з бригад не скаржиться, що немає артилерійського снаряда. І це відбувається впродовж останніх 2 місяців, кінець цитати. От ви, ваші підрозділи, ваш підрозділ – це очі артилерії. А що ви бачите, чи вистачає набоїв? 100% ситуація з артилерійськими боєприпасами покращилася в порівнянні з тим, що було ще 3-4 місяці назад. Тим не менше, потрібно розуміти, що артилерійські боєприпаси – це боєприпаси, які летять тільки в одну сторону і, відповідно, не поновлюються в тому ресурсі, який було би потрібно, через одну просту причину. Кожного дня витрачаються тисячі боєприпасів, десятки тисяч боєприпасів на лінії зіткнення, і Україна наразі з тим рівнем військово-промислового комплексу, який є зараз, не може закрити всі потреби артилерії через те, що Росія, яка має дуже розвинутий військово-промисловий комплекс, як в принципі країна, яка є достатньо воюючою країною протягом крайніх 30 років, вона все одно закуповує свої боєприпаси в Північної Кореї, в Китаю, в Ірану тощо. При цьому закуповує їх в мільйонних просто кількостях. Звісно, що ситуація покращилася, і це дуже хороший показник. Тим не менше, я дуже сподіваюся, що боєприпасів буде більше і більше, і ситуація буде, звісно, що покращуватися. Ну, про Росію ми зараз поговоримо, дуже цікаво вас запитати, але спочатку запитаю от щодо БПЛА, включно з розвідними, ударними, ФПВ, чи достатньо їх у вашої бригади? Ситуація в бригаді «Рубіж» щодо ФПВ-коптерів достатньо хороша. Бійці використовують ФПВ-коптери дуже яскраво, дуже багато і дуже прицільно. Наприклад, нещодавно бійці бригади «Рубіж» знищили ворожий танк і вороже БМП за рахунок скидів і за рахунок ФПВ-дронів. Тобто це хороша робота. Було залучено достатньо велику кількість ФПВ-дронів для того, щоб знищити танк, через те, що це був танк оцього черепащого виду. Тобто вони достатньо гарно підготували свій танк для оборони його від ФПВ. Тим не менше, ФПВ-коптери все одно знищили цей танк, зупинили його і зробили якісну роботу. Тобто ми працюємо в ФПВ достатньо яскраво, достатньо добре і достатньо багато. Відповідно, це ознака того, що ФПВ-коптерів вистачає. Знову ж таки, це одна з тих напрямків діяльності, в яких немає слова «достатньо». Є слово «постійно», «потрібно ще», «потрібно ще», «потрібно ще», через те, що ФПВ-коптер наразі розглядається як звичайний артилерійський снаряд, який є значно більш прицільним і який дійсно летить туди, куди потрібно летіти, без ухилення і без додаткових витрат в плані пристрілки тощо. Єдине, звісно, що радіоелектронна боротьба грає дуже важливу роль, і, на жаль, не кожен коптер долітає до своєї цілі, що є очевидним. В принципі, ФПВ-коптери в 90% зараз використовуються
тільки як камікадзе. Тому нам їх потрібно мільйони, мільярди і просто нескінченну кількість для того, щоб знищувати ворога. Якщо в нас буде безкінечна кількість безпілотних авіаційних комплексів типу FPV, то, звісно, що ворог буде страждати значно більше, ніж він зараз страждає на нашій землі. Я сподіваюся, що це точно буде. Але якщо порівняти з тим, що відбувалося буквально півроку назад, то ситуація в сотні разів покращилася. І якщо раніше ми могли використовувати 10 коптерів і далі відчувати якийсь певний дефіцит, то зараз бригада Рубіж має достатню кількість коптерів, щоб просто... Пане Андрію, чуєте мене? Пане Андрію, будь ласка, чи є зв'язок, прийом? О, є, з'явилися. Пане Андрію, ще запитаю таке. От, власне, про Росію. Там на Росію замінили міністра оборони, ви точно про це знаєте. Новим став такий собі Андрій Білоусов, який, як написала BBC, зокрема, є великим прихильником розробки безпілотників, БПЛА та взагалі підтримки високотехнологічних розробок. Вочевидь, на відміну від колишнього вже Шойгу. З огляду на це, чи залишається в Україні здатність досягти переваги в бойовій безпілотній галузі? Чи здатні ми на це самотужки, чи ми потребуємо такі допомоги від партнерів, на вашу думку? 100% ми потребуємо допомоги від партнерів з точки зору комплектуючих для безпілотних авіаційних комплексів. Сама ж Росія теж не здатна закрити свої потреби без Китаю, без Ірану тощо. Якби в них не було таких партнерів, як Китай, Іран, то ми б давним-давно вже були б на голову вище з точки зору всіх напрямків безпілотних авіаційних комплексів. Наразі, незважаючи на те, що нещодавно Іран показав новий вид БПЛА «Шахет», який буде летіти на 1200 кілометрів, все одно українські безпілотні авіаційні комплекси вже летіли на 1400 кілометрів і показували хороший результат. Нещодавно, наприклад, в Туапсе ми знищили, місто Туапсе, на території Російської Федерації силами оборони України було знищено нафтопереробний завод, і це дуже потужний результат на відстані 1300 кілометрів. Тобто ми показуємо свій розвиток, і це українська розробка, українські безпілотні авіаційні комплекси, які показують найкращий результат у світі наразі. Тим не менше, комплектуючі, звісно, що потрібні. І вони потрібні, власне, від наших партнерів, через те, що все взаємозалежне і все, на жаль, потребує постійного поповнення. Угу. Тим не менше, головною рушійною силою за наявності будь-якої там досконалої техніки є люди. І от близько місяця тому в одному з коментарів для ЗМІ, я просто піднімав матеріали різні, готуючи ці запитання для вас, ви озвучили показовий, як на мене, факт. Ви сказали, що на одного бійця ЗСУ припадає 7-10 росіян. Чи зберігається така диспропорція зараз? Чи змінилася вона? І якщо так, то в який бік? Наразі вона досі зберігається. Звісно, що росіяни, навіть за інформацією Головного управління розвідки, мобілізовують приблизно 30 тисяч чоловік щомісяця, плюс до того в них дійсно добре працює рекрутингова система через те, що росіяни, в принципі, живуть значно бідніше, ніж українці в своїх віддалених районах. Тому вони мобілізовуються через те, що їм обіцяють високі зарплатні. Нещодавно бійці бригади Рубіж взяли близько 19 полонених, серед яких є люди, які були мобілізовані в березні місяці цього року. Тобто це абсолютно непідготовлені хлопчики, які пішли м'ясом і здалися, звісно, що в полон. Ось, власне, це показник того, що в них досі триває мобілізація, і це, знову ж таки, показник того, що ресурсна база Росії значно більша, ніж в Україні. Але потрібно наголосити якість цих солдат і якість бійців бригади Рубіж, Сил оборони України значно вища, і ми дійсно проводимо якісний русоріст, наприклад, на нашій лінії фронту, де тримає оборону бригада Рубіж. Ворог не просунувся ні на метр, хоча ми вже тримаємо оборону достатньо довгий період часу. І єдине, що ворог досягнув, це сотні, просто 1200 росіян, спалена техніка тощо. Тобто ми виконуємо свою роботу ідеально. І звісно, якщо зараз з сьогоднішнього дня закон про мобілізацію діє
в повній мірі. Звісно, що я сподіваюся, що ситуація з мобілізованими буде покращуватися, і наша бригада «Рубіж», і всі сили оборони України будуть забезпечуватися особовим складом на вищому рівні, і ця диспропорція буде зменшуватися. Вона 100% буде, очевидно, через те, що, в принципі, населення Росії значно більше, але, тим не менше, диспропорція може зменшуватися в нашу сторону. Відповідно, ми зможемо виконувати наші завдання значно якісніше і знищувати більше ворога. Через те, що, незважаючи на те, що в нас 1-7, 1-10 військовослужбовців, то по втратам в нас виходить, певно, 1-10 стабільно. Тобто на одного росіянина, на 10 мертвих росіян іде один загиблий на щиті воїн Сил оборони України. А якщо говорити, ми вже згадали про мобілізацію, так дійсно від сьогодні почав діяти закон. І от якщо говорити про потреби у кадрах, які фахівці потрібні от вашій бригаді? Можливо, хтось побачить, почує і надихається, що називається. Оператори, можливо, потрібні, інженери. Як можна долучитися до вашої бригади, де шукати координати, що називається, в хорошому сенсі? В самому легкому варіанті для того, щоб знайти інформацію щодо рекрутингу в нашій бригаді, у нас є сайт, який ви можете вписати «Бригада Рубіж» і знайти інформацію там. Або можете в соціальних мережах написати мені в Інстаграмі або в Телеграмі «Андрій Отчинаш» або «Отчинаш на зв'язку». Ми розповімо про всі потреби в нашій бригаді. Звісно, що нам потрібні і оператори, і інженери, і надпотужна потреба в піхотинцях, через те, що піхота – це кулак нашої оборони, і це найміцніші леви в будь-яких підрозділах Сил оборони України. А в бригаді «Рубіж» це ще й леви, які показують суперпотужний результат і навчаються якісно боронити наш край. Тому однозначно піхота – це є рушійна сила нашої армії, і без неї нікуди не дінешся. І знову ж таки, потреби є абсолютно всюди, абсолютно в великій кількості. Тому місце знайдеться кожному, починаючи від умовно СММ-ника, закінчуючи айтішником, піхотинцем, водієм тощо. Пане Андрію, я вам дуже дякую за розмову. Ще більше я вам дякую за вашу службу, вашу і ваших побратимів. Це Андрій Отчинаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Дякую вам. Бажаю здоров'я. Дякую. На все добре.